Молодь, нова молодь, яка розуміє нашу ситуацію і спробує через своєго розуміння неї змінити, відбувається своє молоді руки до зміни бучварної ситуації. Там тренування – це самоокупаційний режим. Треба, що я є так шмат, так само закрати. Ось, називається білоруською молоді. Стойте мужно на наших пляцах, стойте смело, ні кроку назад за нашу свободу, за вольную працу, за свой, за новый свободный урад, стойте до решты и говорите мовой в улице, с народом своим нам нельга, нельга сдаться, скорыться, як нехали, барбарам сдался Рим, несите веры, что мы переможем, несите гордо наш чистый стяг за наших матуль и жанок пригожих, за нашу волю, за наша псяха, коли раптом стане так горко, а коли раптом руки назад іншие прийдуть и допомогуть шихтом яднання и песнею лад. Вы наша сьогодні, вы наша завтра и хоть болюча, але и по той бок металічних кратов весна цвіте на турельному шкле.